З 4-ї ранку російські війська знову обстрілювали Миколаїв, поцілили у житловий квартал. 758 мільйонів збитків несе місто тільки за зруйновані комунальні об'єкти. Хто та як допомагатиме відновлювати місто – думка економіста. Вночі 4 серпня російські війська вели подвійні удари по Миколаєву. Перші вибухи реактивних снарядів пролунали о 4-й ранку. О 6-й годині армія Російської Федерації продовжила обстрілювати місто. Сьогодні вночі 4 серпня місто Миколаїв вкотре було обстріляно системами залпового вогню «Смерч». Поцілили у приватні будівлі. На жаль, кілька будівель дуже сильно були пошкоджені, але, на щастя, обійшлося без людських жертв, без поранених та без загиблих. Ось у сусідів теж страждали. Що робиться? Що робиться? Потолки попадали, все далі. Двері геть, вікна побито. Під обстріли потрапили два райони міста. Внаслідок вибухової хвилі зруйноване помешкання Віри. Лежала на кроваті. Ми всі лежали на кроваті. Сина попало в вікно, поляка там і телевізор, коротше. Оце воно тут бахнуло, і це волною пішло. Тільки отремонтували ворота. Благодаря, звісно, що отремонтували ворота, ми менше пострадали. Хоч воно знесло все, воно задержалося, тому що він хорошо укріпив ці ворота були. Це взагалі кошмар, що вони творять, ці гади. Вікна побиті, криша. Потім, я ще вже... Потолки попадали, тому що та саме кухні. Сусіди більше пострадали. Один з російських снарядів влучив поблизу будинку Раїси. А так як бахнув, мало не показало. Все, окна повилітали, стекла, все, потолки, все. Не знали, що робити, муж схватив мене, тащить, світа нема, нікуди. Везде грязі, куча, а то діти вже поубирали. Потужний вибух в одному з районів міста чула Людмила. Жінка проживає в кількох метрах від місця влучання. Це вранці, десь пів-п'ятої, мабуть, ранку. Такий ми почули вибух, страшний вибух. Ми всі перелякалися, у нас тільки відчинилися двері, там хвіртки, відчинилися вікна. Ну, це я пів-шостої вийшла, вже почали ще там вони стріляти. Я вийшла пів-шостої на вулицю, трамвай вже їхав. Оце я прийшла, думаю, може людям треба допомагати, оце все, знаєте, прибирати. На місцях вибухів російських снарядів від самого ранку працюють комунальники. Вони ліквідують наслідки обстрілів, прибирають уламки, лагодять мережі електропостачання. Наразі ми на місці прильоту ворожої ракети. Тут зараз зведені сили комунальних установ, сили підрядних організацій для прибирання та наведення порядку. Вони виконують роботи по уборці залишків від ракети, осколків, листя. Чи є пошкодження мереж електропостачання чи газових труб? Легкі є, але це все роботи виконуються і ліквідуються ці наслідки. Внаслідок обстрілів зруйнована двоповерхова покинута будівля. Пошкоджені 6 одноповерхових та 1 п'ятиповерховий житловий будинок. Про це повідомили у ДСНС у Миколаївській області. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Незмінні цілі Москви – вихід на адміністративні кордони Донецької області та отримання контролю над окупованими частинами Харківської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. А також забезпечення сухопутного коридору між Ростовською областю та тимчасово окупованим Кримом. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів Олексій Громов, заступник начальника оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України. Ведення бойових дій противникам продовжується шляхом застосування так званого сирійського досвіду. Противник продовжує тотальне знищення цивільної інфраструктури та мирного населення насамперед за рахунок завдання ракетно-авіаційних ударів. У Південно-Бузькому операційному районі противник основні зусилля зосереджує на утриманні займаних позицій, недопущення просування наших військ в глибину своєї оборони. З метою недопущення втрати захоплених територій, стримування контрнаступальних дій сил оборони, противник продовжує перекидання додаткових сил і засобів з інших напрямків. Відмічається перекидання підрозділів 76-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ противника. Також противник продовжує систематичні ракетні та авіаційні удари по населених пунктах і об'єктах інфраструктури в Миколаївській та Одеській областях. Переважна більшість ударів завдана по Миколаєву та прилеглих до нього районах. Продовжується помітне посилення противникам позицій на захоплених територіях.
Так, до північно-східних районів Херсонської області стягнута противникам велику кількість озброєння та військової техніки. Не виключено, що противник може або буде намагатися здійснити наступальні дії в глибину нашої території з метою перехоплення ініціативи та створення загрози розвитку нашому успіху, щоб змусити Збройні Сили України припинити розширення плацдармів та перейти до оборони. Сьогодні відпрацювали адреси, де було виявлено залишки РСЗВ «Смерч» після обстрілів. Було відпрацьовано 4 повідомлення та вилучено залишки від РСЗВ «Смерч». Ворог використовує реактивну систему залпового вогню «Смерч» для того, щоб зробити велике пошкодження по будівлям та інфраструктурі міста. Військові Російської Федерації обстрілювали населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Влучання зафіксовані у місті Очаків, Галицинівській, Шевченківській, Коцурубській, Широківській, Баштанській та Березнегуватській громадах. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. За минулу добу на Миколаївщині внаслідок ворожих дій поранення отримали 4 цивільні людини. Дітей серед постраждалих немає. Станом на ранок 4 серпня в миколаївських лікарнях перебуває 284 людини. Ще 92 отримали допомогу амбулаторно. У Миколаївській області протягом доби підрозділи ДСНС ліквідовували 10 пожеж. Три займання виникли через обстріли військами Російської Федерації громад Миколаївського району. Про це повідомила прес-служба надзвичайників. Після обстрілу російськими військами 3 серпня в селі Шевченкове Миколаївського району загорівся житловий будинок. Військові російської армії влучили між селами Куцуруб та Солончаки Куцурубської територіальної громади. Від потрапляння боєприпасів у двох місцях загорілася суха трава. Загальна площа займань склала 4,5 гектари. Інші 7 пожеж не пов'язані із веденням бойових дій. 3 серпня піротехніки ДСНС 9 разів залучали для ідентифікації вибухонебезпечних предметів. Вилучено 4 боєприпаси і загалом з початку вторгнення вилучено 3045 вибухонебезпечних предметів. Миколаївщина обстріляна реактивними системами залпового вогню «Смерч». Є влучання у відкритій поверхні Березенгуватського та Баштанського районів без руйнувань та без жертв. А по самому Миколаєву ворог поцілив у центральний район. Зруйновано нежитлову будівлю, пошкоджено десяток приватних будинків та електромережу. Нерозірвана ракета влучила просто серед центрального проспекту. Людських втрат немає. Двічі на Миколаївщині ворог намагався атакувати за допомогою дронів «Камікадзе» «Ланцет», які були влучно знищені нашими зенітно-ракетними підрозділами до реалізації своєї нищівної місії. Втрати російських військ станом на 4 серпня. Особовий склад – близько 41 500 осіб. Танки – 1789 одиниць. Бойові броньовані машини – 4026 одиниць. 946 артилерійських систем, 260 реактивних систем залпового вогню, 118 засобів протиповітряної оборони, 223 літаки, 742 безпілотних літальних апарати, 191 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2960 одиниць, спеціальна техніка – 83 одиниці, 15 кораблів та катерів, збито 182 крилаті ракети. Слава ЗСУ! В Миколаєві пошкоджено 49 закладів освіти. Це садки та школи. 4 з них зруйновані вщент. Там обвалені частини будівель і відновленню не підлягають. За підрахунками управління освіти, в місті залишилось менше 10 тисяч дітей. Для тих, хто виїхав за кордон, навчання триватиме онлайн.
За інформацією керівників шкіл, понад 43 тисячі дітей цього року навчатимуться дистанційно. Про це в ефірі марафону розповів миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. За його словами, зараз влада працює над тим, щоб забезпечити вчителів технікою. За державні гроші вже придбано більше 700 ноутбуків, ще 200 отримали від ЮНІСЕФ, говорить Сінкевич. А найближчим часом на сайті міської ради опублікують алгоритм, за яким діти з тимчасово окупованих територій Херсонської області також зможуть реєструватися на навчання в українських школах або отримувати освіту українською мовою. До кінця цього року Україна має отримати 20-25 мільярдів доларів міжнародної підтримки. Про це кореспондентам Суспільного сказав економіст Олексій Мірошниченко. Щодо допомоги Миколаївщині 21 квітня прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен, звертаючись онлайн до Верховної Ради, підтвердила готовність її країни взяти участь у відбудові нашої області. Також під час міжнародної конференції з відновлення України у швейцарському Лугано 4 липня як майбутній партнер Миколаївщини була вказана Бельгія. Механізм допомоги цих країн ще визначається, а з поточного фінансування України лише частина є безповоротною допомогою. Тільки частина з них є грантовою, має форму грантів, коли країни виділяють гранти нам до допомоги. Все інше є якби кредити, але вони є пільгові, вони є з невисокими якби світовими такими ставками. Ну, але в цій ситуації не приходиться вибирати, і якби це є позитивним. Те, що ми цю допомогу отримуємо. Зараз, наскільки я розумію, ми отримали від міжнародних організацій більше 4 мільярдів доларів. Ми отримали 1,4 мільярда від МВФ, Європейський інвестиційний банк – 720 мільйонів, Європейський Союз – більше мільярда і десь 800 мільйонів дав Світовий банк. Тобто все інше десь розраховуємо отримати трошки якби далі до кінця якби року. Стосовно грантової допомоги, ми їх отримали 3,6 мільярда доларів. Це від країн, це Сполучені Штати Америки, це Німеччина, це Євросоюз, Велика Британія, Данія, Норвегія, Австрія, Литва, Латвія, Ісландія. Є договори, там, наприклад, міжнародної співпраці, коли якась держава, як у нас, ну, наприклад, відомо, що укладена, що Миколаївщина там може співпрацювати з Данією, про стосовно відновлення. І тоді можуть бути якісь проекти, коли безпосередньо або датський уряд, або компанії їхні фінансують якісь тут проекти, або безпосередньо вони беруть на себе, коли їх компанії беруть на себе виконання якихось там робот або по розвитку, або по відновленню.